В ефірі новини у студії Олександр Білов. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. 5 діб в ув'язненні. Активіст Кримської солідарності Осман Білялов вийшов на свободу. Проєкт змін щодо статусу Криму готовий. Які кроки потрібні далі? «Са з моєї душі» у Києві кримсько-татарський поет презентував збірку віршів. Після 5 діб адмінарешту на свободу вийшов активіст Кримської солідарності Осман Білялов. У Сімферополі його зустрічали співвітчизники, рідні та друзі. Увечері в мечеті проведуть молебень з нагоди виходу Османа із ізолятора тимчасового утримання. Сам Білялов називає свій арешт беззаконням. Вже це не перший випадок в Криму, да, коли за репости 11-10-х років взагалі в правовому полі в другого государства, коли ми жили, и нас судит другое государство за вещи, которые происходили вообще в другом правовом поле. Вот мы такие типа работаем, с экстремизмом боремся. А так они просто убирают тех людей, которые неугодны нынешней власти. Співробітники ФСБ провели обшук в будинку активіста Османа Білялова 13 вересня. Кримського татарина у момент проведення слідчих заходів вдома не було. Вранці він поїхав до Сімферополя і зник. На зв'язок з родиною Осман Білялов вийшов пізно ввечері. А наступного дня окупаційний суд заарештував кримського татарина на 5 діб за двома статтями. Розповсюдження нібито матеріалів екстремістського характеру і демонстрація символіки забороненої організації в соціальних мережах. В окупаційному Верховному суді Криму закінчилось засідання у справі Нарімана Мамедемінова. Суд розглядав апеляцію адвокатів на рішення щодо продовження запобіжного заходу на 2 місяці для громадянського журналіста. Його затримали співробітники ФСБ 22 березня після обшуків у нього вдома. З нами на зв'язку журналіст Тарас Ібрагімов. Тарас, привіт. Розкажи, чим завершилось засідання у справі кримського блогера? Ну, собственно, заседание закончилось абсолютно предсказуемым решением. Верховный суд оставил в силе решение суда нижестоящей инстанции, и, собственно, Нариман останется в СИЗО до 17 октября, и апелляционная жалоба осталась без удовлетворения. Это была апелляционная жалоба на августовское продление ареста. Из того, что важно было бы отметить, это то, что заседание проходило в закрытом режиме. В принципе, по всем террористическим статьям, по террористической статье обвиняется Нариман Мамедемінов, все заседания проходят в закрытом режиме. Иногда судьи пускают на оглашение решения, но в этот раз, к сожалению, и оглашение решения осталось закрытым. Активиста пришли поддержать несколько десятков соотечественников, в том числе его супруга Лимара была. Присутствовала возле здания суда. Сам Нариман заявил несколько ходатайств, в том числе о том, чтобы заседание проходило в открытом режиме, потому что это достаточно порочная практика здешних судов, закрывать все такие общественно значимые, важные судебные заседания, закрывать их от слушателей. Вот. Но суд отказал в этом ходатайстве. Также Нариман заявил ходатайство о том, чтобы его доставили в здание суда, в зал суда, потому что он находился в момент рассмотрения этой апелляционной жалобы в СИЗО по видеосвязи, однако и здесь суд отказал ему в этом. И после этого Нариман заявил отвод судье, но и здесь как бы абсолютно предсказуемо судья ему в этом отказал. Нариман в своем выступлении отметил, уже неоднократно он об этом это подчеркивает, что его преследование – это такая себе очень выгодная позиция ФСБ, когда в одном лице есть крымский татарин, активист и журналист, и мусульманин. Вот, собственно, такая смесь для того, чтобы идеальная жертва, для того, чтобы вот преследовать, которую можно преследовать. Вот. Из того, что сегодня также важных новостей сегодня, то закончилось предварительное следствие по делу, так называемому делу Виджье Кашка. Это дело четверых активистов крымско-татарских, Бекира Дегерменджи, Асана Чепуха, Руслана Трубача и Казима Аметова. Из общения с адвокатом Эдемом Семидляевым стало известно о том, что у Бекира Дегерменджи очень сильно, ну, скажем так, не очень сильно, не будем нагнетать обстановку, но ухудшилось здоровье, у него бронхиальная астма хроническая,
и в СИЗО, где он находится, она вот обострилась, наверное, в связи с тем, что как бы такое сезонное обострение, потому что осень уже, вечерами здесь достаточно холодно. И я думаю, что вот в принципе с этим связано вот такое вот обострение хронических болезней у одного из фигурантов этого дела. Тарас, що відомо про стан здоров'я Сана Чапуха і чи підтвердився факт його голодування? Да, действительно, адвокат Айдар Азаматов подтвердил факт того, что Асан Чапух держит голодовку. И здесь вот вы видите его на, наверное, на экранах своих мониторов, телевизоров. Вот это, он находится в зале суда 11 сентября. Эта фотография сделана 11 сентября в зале Киевского районного суда, где ему избирали меру пресечения, продлевали меру пресечения. И тогда в зале суда он объявил о том, что он намерен объявить голодовку. И, собственно, тогда он заявил, что он объявит голодовку 15 сентября, если его не будут, если ему не предоставят лечение, то есть если его не начнут лечить. Потому что я напомню, что Асан Чапух, у него тоже очень сильные, большие проблемы со здоровьем. Он пережил микроинсульт, у него незалеченный фактически инсульт, у него не имеет часть тела, очень сильные головные боли. Но человек действительно выглядит очень плохо. И накануне появилось сообщение о том, что он все-таки объявил голодовку, и сегодня адвокат посетил его и подтвердил эту информацию. Администрация СИЗО в курсе о том, что Асан Чапух объявил голодовку, то есть он уведомил руководство СИЗО. И, собственно, на сегодняшний день, вот на вечер сегодняшнего дня, он держит голодовку уже четвертый день, получается. И главное требование этой голодовки – это начать лечение. То есть не выпустить его там из СИЗО, не изменить меру пресечения, а хотя бы начать лечение. Я напомню, тут важно уточнить, что он сейчас находится в медсанчасти. И якобы вот само нахождение в медсанчасти уже предполагает то, что ему должны оказывать какую-то медицинскую помощь. Но на самом деле из общения с адвокатом известно о том, что несмотря на то, что он там находится под присмотром врачей, но никакой качественной и нужной медицинской помощи ему не оказывают. То есть как бы там буквально какие-то формальности соблюдают, дают ему какую-то одну таблетку, которая абсолютно не меняет положение дел. Дякую, Тарасе. Це був журналіст Тарас Ібрагімов. Він розповів про судове засідання по справі Нарімана Мабедамінова, а також про стан здоров'я Бакіра Дегерманджі і голодування Сана Чапуха. Рівень політичних репресій в окупованому Криму не знизився з 2014 року. Про це під час прес-конференції у Києві заявили правозахисники. З 14 по 18 вересня міжнародна правозахисна місія у складі представників Домів прав людини відвідала анексований півострів. Вони збирали інформацію, щоб дати оцінку ситуації з правами людини у Криму. Ця місія в'їжджала до окупованого півострова, декларуючи свою ціль відкрито. І метою було перевірити саме можливість працювати в Криму для правозахисників з України, а також інших країн, проводити поїздки з метою документування ситуації з правами людини. Буде готуватися доповідь цієї місії, яка буде оприлюднена в жовтні, там, де будуть уже детально викладений аналіз і той фактаж, який змогла задокументувати місія. За 4 дні роботи правозахисники провели більше 20 зустрічей, в тому числі з родичами політв'язнів, адвокатами і цивільними активістами. За словами білоруської правозахисниці Тетяни Ревяко, в окупованому Криму не розслідуються насильницькі викрадення кримсько-татарських і українських активістів. Для придушення інакомислення окупанти активно застосовують російське законодавство, яке пов'язане з протидією тероризму, додала правозахисниця. Вот эта истерия вокруг Хизбут-Тахрир, она для демонстрации эффективности деятельности государственных органов в борьбе с экстремизмом, терроризмом. Есть повод, по которому можно привлечь к ответственности тех, кто является, скажем так, инакомыслящим, либо какой-то иной группой, которая в данный момент вот является такой группой риска, которая преследуется государством. Это называется такое, что везде это называется политическое преследование, политический заказ.
Проект змін до Конституції щодо статусу Криму готовий. Про це з трибуни Верховної Ради заявив народний депутат Рефат Чубаров. За його словами, вже напрацьовані всі правки і доповнення щодо Криму, а також проекти законів про статус кримсько-татарського народу і корінних народів в Україні. Цієї трибуни я закликаю президента України зініціювати найближчі дні засідання Конституційної комісії України, аби розглянути ці підготовлені за дорученням президента України проєкти змін до законодавства України і Конституції України і спрямувати їх до термінового розгляду Верховною Радою України. Засідання робочої групи щодо змін до 10 розділу Конституції України, присвячене Автономній Республіці Крим, почалися у вересні минулого року. Зміни передбачають створення кримсько-татарської національної територіальної автономії у складі України. До робочої групи увійшли 25 осіб, в тому числі представники Меджлісу кримсько-татарського народу. Далі правки робочої групи повинні обговорити в Конституційній комісії, а тільки потім за них голосуватимуть у Верховній Раді. Палестина може визнати анексований Крим частиною Росії. Про це російському виданню «Ізвістія» повідомив посол держави Палестина у Росії Абдель Хафіз Нофаль. За його словами, керівництво Палестини підтримує Москву у питанні легітимності проведеного у 2014 році так званого кримського референдуму. У прес-службі Міністерства закордонних справ України не коментують цю інформацію. На наші дзвінки у посольстві Палестини в Україні не відповідають. Ми надіслали письмові запити до МЗС, посольства Палестина в Україні та посольства України в державі Ізраїль при Палестинській національній адміністрації з проханням надати офіційну відповідь щодо заяви. У Києві пройшла презентація книги «Гонюль Сазим. Са з моєї душі» кримсько-татарського поета і музиканта Расуля Халіла. Гості заходу слухали вірші у виконанні автора та музику, покладену на слова поета. Детальніше розповість Дмитро Нетета. Aramanız bahçelerde, dağlarda, yaylalarda, aramanız bulutlarda, kok simasında, arasanız bulursunuz. Кримсько-татарський поет і музикант Расуль Халіл зачитує уривок вірша зі збірки поезії «Гюнуль Сазим» – «Са з моєї душі». На підготовку книги обсягом в 350 сторінок у автора пішло близько 20 років. Всі вірші написані кирилицею і латиницею. У нас же очень много наших живут и в Турции, и в Европе, и в Добридже, в Румынии, которые кириллицу не знают, чтобы они могли читать на родном языке. У них пишется, все пишется на латинице. Під час двохгодинної презентації Расуль Халіл виконував свої вірші під музику кримсько-татарського композитора Джеміля Каріка. Тому що сьогодні звучали прекрасні, великолепні стихи, написані в різні роки. Стихи о нашому народі, о природі, о нашій родині, о природі Крима. Стихи, посвящені ісламу, нашій вірі. Дітські стихи. Послухати кримсько-татарські мотиви прийшли близько 30 людей. Ну, наверное, находясь не в Крыму, скучаешь по родному языку, по близким людям. И посмотреть на Расуля, послушать Расуля, послушать его прекрасный крымско-татарский язык. Расуль Халил – частичка всего того взрослого поколения наших артистов, и от каждого из них зависит то, якою буде наша культура завтра. «Гонюль Сазим» – це вже друга книга автора. Свою першу поетичну збірку «Ашкеле» на ім'я любові Расуль Халіл випустив у 2012 році. Дмитро Нетета, Андрій Хрустальов. Новини ЮА Крим. Був Олександр Білов. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на ЮА Крим Фейсбук. О 20:40 зустрічайте у цій студії Мідата Халіла з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора.